Сьогодні вранці мені, як прем'єр-міністру, прийшов офіційний запит від Державної фіскальної служби. Шановний пане Яценюк, поясніть, будь ласка, джерела ваших доходів. І зараз прем'єр-міністр готує офіційну відповідь Державній фіскальній службі. Тому що частина доходів, які, наприклад, по дивідендам, вони не обліковуються податковою адміністрацією, ну, Державною фіскальною службою. І мене запитали, де взяв гроші. Тому, в принципі, вже з прем'єр-міністра почали.